Кворум не зібрали, сесію зірвали. Більше половини депутатів проігнорували планове сесійне засідання обласної ради у Кропивницькому. З 64 обранців в залу засідань з'явився тільки 21 депутат. Тож сесію так і не відкрили. Одразу після реєстрації депутатів спантеличили повідомленням. У будівлі облради нібито закладена вибухівка. Про це телефоном повідомив анонім. Всіх обранців і працівників держоргану зсередини негайно евакуювали на вулицю, а сесію перенесли на невизначений строк. Що це було – терористичний акт чи політичні ігри можновладців – з'ясовував Володимир Іванченко. 10 ранку годинник сигналізує про початок сесії обласної ради. Втім, більшість депутатських крісел у залі чомусь досі порожні. Про фракції Європейської солідарності, Батьківщини, пропозиції та За майбутнє нагадують лише партійні прапорці. Куди запропастилися представники цих політсил – невідомо. Чи то запізнюються, або ж не з'явилися навмисно, решта обранців тільки здогадуються. Тож реєструвати депутатів керівництво облради не поспішає. Натомість слово для заяви бере голова облдержадміністрації. Марія Чорна поінформувала, ситуація в області, попри регулярні обстріли на Донбасі, лишається спокійною. А громадян закликала не здіймати паніку і тримати голову холодною. Новоградщина на сьогодні готова до будь-яких викликів. Ми віримо в Збройні Сили України, в наших людей. Ми віримо в те, що наші міжнародні партнери нас чують. Ми з вами на своїй землі. Ми нічого не боїмося нікого. Як зазначили поліцейські, впродовж наступного тижня слідкувати за громадським порядком правоохоронці будуть в посиленому режимі. Посилене патрулювання на території області і на території міста. Зараз заступає 145 нарядів щодоби, ну і відповідно, що зміни. Зміна триває 12 годин. Працюють, ви можете побачити, в місті спецпідрозділи. Після паузи на публічні виступи чиновників систему реєстрації все ж вмикають. У залі присутній тільки 21 обранець. Кворуму нема і підстав відкривати сесію теж. Не встигли депутати вирішити, коли зберуться на сесію повторно, голові облради повідомили – будівля буцімто замінована. Обранців та всіх працівників з приміщення терміново евакуювали, а шукати вибухівку заходилися вибухотехніки. Однак повідомлення про замінування депутати сприйняли скептично. У фракції «Слуга народу» вважають, це не більше, ніж інформаційний вкид. І, мовляв, спланували його заздалегідь нібито опозиційні сили, які прогуляли сьогоднішнє сесійне засідання. Під час війни такі фейки видаються особливо цинічними, вважає лідер фракції «Слуг народу» Ігор Волков. В умовах, коли ворог на кордонах і всі переживають, чи станеться справді агресія, ще політичним силам підігрувати і кидати фейкові повідомлення про замінування головної адміністративної будівлі в області, ну це взагалі злочин. Ігор Волков також припустив, мета опозиційних фракцій – ініціювати зміни на керівних посадах в облраді. Для цього вони готові продовжувати грати в закулісні ігри, прикриваючись так званими порушеннями в регламенті чи відсутністю деяких питань у порядку денному. Те, що в порядку денному не було питання бюджету, чи змін до бюджету, це всього-навсього є приводом для того, щоб зірвати сьогоднішнє засідання. Політичні сили на Кіровоградщині досі продовжують з'ясовувати стосунки. І я думаю, що на кону, і ви це побачите, в найближчих подіях намагання змін певних портфелів в керівництві обласної ради. Після ретельної перевірки інформація про замінування так і не підтвердилася. Особу, яка повідомила про вибухівку, поліцейські шукають. Вказані дії кваліфікуються за статтею 259 Кримінального кодексу України за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція статті передбачає за ці дії покарання в вигляді позбавлення волі від 2 до 6 років. Якщо ці самі дії вчинені повторно, то санкція передбачає покарання в вигляді позбавлення волі вже від 4 до 8 років. Додам, після години обшуків усі працівники облради повернулися до роботи. Тим часом, коли депутати знову зберуться на сесію, вирішать згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».